пробував одне караоке, мені не підійшло, не сподобалось, воно дуже сильно фон дає. А зараз в мене зовсім інакше, я поставив таке вже трошки сильніше, хороше. Ну, краще їхати і слухати, як люди там співають, виходять з хорошим настроєм з машини. Деякі люди сідають, пропонуєш співати, а вони сідають в машину і кажуть, а скільки та послуга коштує, караоке? Я кажу, та ні скільки, ми їдемо з пункту А в пункт Б. Я включаю вам лічильник, так як ви визвали таксі по базі. І все, ви собі їдете, співаєте. Хочете довше співати? Їдемо довшою дорогою.